Вже 2 роки у Хмельницькому діє мистецький інклюзивний клас для навчання дітей з особливими потребами. Допоки він є єдиним не тільки у Хмельницькій області, а й на всій території України. Наразі у класі навчається 17 дітей. Починали ми з 6 дітей, на сьогодні в нас вже 17 дітей. Нам виділили дуже гарне приміщення, нам надали допомогу, міська влада виділила на меблі, обладнали, вікна зробили, тому в нас клас дуже гарний, теплий, обладнаний. Працюю тут з дітьми за багатьма напрямками, усі стіни класу прикрашають роботи саме місцевих вихованців. Та окрім цього, твори дітей вже неодноразово демонстрували на різних виставках. Були проведені 2 виставки, одна виставка в 17-му році, в червні, 1 червня. Друга виставка була проведена в червні 2018 року, повністю робіт цих дітей. Перша виставка була більш скромніша, в минулому році виставка займала всю нашу виставкову залу, у нас велика виставкова зала, тому робіт було надано багато. Чимало дітей, котрі навчаються мистецтву у цьому класі, приїздять на заняття у візочках, тож для учнів намагаються створити комфортні умови. Було до благодійного фонду Сергія Лабазюка ми поруч сформульоване питання стосовно допомоги в виготовленні пандусу для забезпечення діяльності першого, до речі, в Україні інклюзивного класу, який дасть змогу і дає змогу навчатися дітям, які мають обмежені можливості. В планах установи на наступний рік збільшити кількість навчальних місць та територію закладу. Максим Посполіта, Ольга Зінько, Сергій Криштоп. Головні новини Хмельниччини.